З травня 2015 року діятиме нова система субсидій, претендувати на які зможе більшість жителів краю. Оскільки майнові обмеження скасували, як отримати субсидію та від чого залежатиме її розмір – далі у сюжеті. Вартість комунальних послуг з 1 квітня зростає. Порятунком для малозабезпечених жителів краю мають стати субсидії, вважають представники влади. Реформа передбачає виплату житлових субсидій по новій схемі нарахування і доведення її до кожного громадянина. На сьогоднішній день всі, хто захоче отримати субсидію житлову з 1 травня 2015 року, достатньо буде звернутися до управління праці і соціального захисту із заявою, а також до заяви він повинен додати декларацію. Спробувати оформити субсидію зможуть усі жителі краю. Для цього необхідно заповнити заяву та декларацію про доходи. Зразки цих документів надійдуть поштою. Заявник відповідає за інформацію в декларації. Потім її перевірятимуть відповідні служби. Якщо виявлять приховані доходи, субсидію скасують та змусять повернути кошти у подвійному розмірі. Одне залишається майнове обмеження – це здійснення купівлі понад суму одноразової купівлі, яка становить понад 50 тисяч гривень на протязі 12 місяців перед місяцем звернення. Це одне обмеження, яке буде, і знову воно буде визначатися по декларації. Тобто людина повинна сама заповнити свій дохід і свої витрати. Упродовж цього опалювального сезону субсидіями скористалося 28 тисяч домогосподарств в області. Їм автоматично нарахують субсидію на наступний рік.